Доброго дня, шановні товариші депутати, шановний голова. На ваш розгляд пропонується проект рішення номер 11 про внесення змін до структури виконавчих органів міської ради. Даний проект був розглянутий на профільній комісії та рекомендований до прийняття. Юлія Петрівна, будь ласка. Ясакова, Юлія Петрівна, будь ласка. Проект номер 11. Проект 11 рекомендований для розгляду на здесь. Шановні депутати, проект 11 ставиться на голосування. Голосуємо. Будь ласка, проєкт номер 12. Також на ваш розгляд пропонується проєкт рішення номер 12 про затвердження комплексної програми розвитку цивільного захисту міста Лисичанського, Новодружицького та Привілля на 2019-2023 роки. Також проєкт був розглянутий на профільній комісії та рекомендований до прийняття. Олена Сергіївна, будь ласка. Проєкт дійсно розглянути та рекомендований для розгляду на сесії. Шановні депутати, проєкт 12 ставиться на голосування. Шановні депутати, слово для інформації проєкту 13, 14, 15 і 16 про внесення змін до комплексної міської програми соціальної підтримки учасникам антитерористичної операції та членів їх сімей 17-19 років, про внесення змін до комплексної міської програми соціального захисту населення міста Лисичанського, Новодружицького, Привілля 17-19, про внесення змін до комплексної міської програми соціального захисту реабілітації осіб з обмеженими фізичними можливостями 16-18 рік та про внесення змін до міської цільової програми соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Доповідає Ізакова. Шановні депутати, на ваш розгляд вносяться ці чотири проєкти рішення. Акцентую вашу увагу, що в зв'язку з програмним цільовим методом, який зараз діє у нас в бюджеті, ми виносимо ці зміни всі до проєктів програм. Всі цифри, які були орієнтовані, тепер ми приводимо до того факту, який ми маємо вже в кінці цього року, а також ті зміни, які зараз були проголосовані в проєкті бюджету на 2019 рік, всі вони знайшли своє відображення в цих програмах. І так, рішення про внесення змін до комплексної міської програми соціальної підтримки учасників АТО на 17-19 роки, проєкт рішення номер 13, був розглянутий профільною комісією з питань соціально-гуманітарного розвитку та рекомендований до затвердження. Але Івана, будь ласка. Проєкт даних був розглянутий на комісії і рекомендований для прийняття на сесіях. Шановні депутати, проєкт 13 на голосуванні ставиться. Голосуємо. Проєкт номер 14 про внесення змін до комплексної міської програми соціального захисту населення міст Лисичанська, Новодружицька, Привілля на 17-19 роки. Також був розглянутий комісією з питань соціального інтернету. Проєкт вже був розглянутий і рекомендований для прийняття на сесії. Проєкт номер 14 ставиться на голосування. Соціального захисту реабілітації осіб з обмеженими фізичними можливостями на 16-18 роки, також розглянути і рекомендований до затвердження. Проєкт був розглянутий на комісії і рекомендований для прийняття на сесії. Шановні депутати, проєкт 15 ставиться на голосування. Тише, депутати. Проєкт рішення номер 16 про внесення змін до міської цільової програми соціального захисту граждан
які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на 16-18 роки. Даний проєкт розглянути і затвердження. Але вам, будь ласка. Так, проєкт також був розглянутий на комісії і рекомендований для прийняття на сесії. Шановні депутати, проєкт номер 16 ставиться на голосування. Голосуємо. Дякую. Шановні депутати, слово для інформації по проєкту 17-18-19 про внесення змін до програми благоустрою економічного розвитку житлово-комунального господарства Лисичанська на 18 рік, про виділення коштів на фінансову підтримку КП «Електротранс» та про затвердження правил розвитку ЖКХ та благоустрою міста Лисичанська. Дякую, Сахан Віталійович. Доброго дня. Пропонується проєкт номер 17. Про внесення змін до програми благоустрою та економічного розвитку житлово-комунального господарства міста Лисичанська на 2018 рік. Даний проєкт був розглянутий профільною комісією та рекомендований для розгляду на сесії. 18 грудня на комісії цей проєкт був розглянутий та рекомендований для винесення на розгляд сесії Лисичанської міської ради. Шановні депутати, проєкт 17 стається на голосування. Голосуємо. Прийнято 24. Проєкт 18. Наступний проєкт. Про виділення коштів на фінансову підтримку КП «Електроавтотранс». Даний проєкт також був розглянутий профільною комісією та рекомендований для розгляду на сесії. Олена Сергійовна, будь ласка. Проєкт розглянути та рекомендований для розгляду на сесії. Шановні депутати, проєкт 18 ставиться на голосування. Голосуємо. За 23 прийнято. Наступний проєкт номер 19. Про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Лисичанська на 2019 рік. Даний проєкт був розглянутий профільною комісією та рекомендований для розгляду на сесії. Андрій Вікторович, будь ласка. Цей проєкт був розглянутий на комісії, положено обговорення цього проєкту. Цифри, ви всі бачили, цифри такі. Мільйонні, обличчя, на сьогоднішній день комісія розглянула, але рекомендувала для винесення на розгляд сесії Лисичанської міської ради. Але на сьогоднішній день є застереження щодо цього проєкту. Як ми пам'ятаємо, в цьому році закінчується перехідний період, коли антимонопольний комітет давав нам зелений світ щодо виділення фінансових підтримок для своїх комунальних підприємств. Як на мою пам'ять, 1 січня 19 року це має припинитися. Доки ми не отримаємо позитивне вирішення антимонопольного комітету. Тобто є ризик, що, ну, грубо говоря, до перших чисел квітня жодна копійка, не повідомивши про антимонопольний комітет і не отримавши позитивне рішення, ми не зможемо профінансувати ні «Електротранс», ні КП ЖЕК, ні водоканал, ні тепломережу. Є таке застереження, треба їм писати, голосувати, Шановні депутати, проєкт номер 19 ставиться на голосування. Голосуємо. Дякую. Шановні депутати, проєкт номер 20 заявляє конфлікт інтересів, голосувати не будемо.